У Литві ухвалили подвійну назву Грузії. Про це заявив глава державної комісії з литовської мови Аудріс Антонайтіс за підсумками засідання. Зміни в документації попросила внести грузинська сторона, оскільки нинішню назву вважає русифікованою. Таке рішення ухвалили одноголосно 15 голосами за. При цьому з остаточним варіантом ще не визначилися: картвелас чи сакартвелас. Обидві назви етнічні. Власне, і підлаштовані під правила литовської мови. Вирішити, яка версія більш підходяща, представники влади мають за місяць. Такий альтернативний варіант дозволять використовувати зокрема в офіційних листах. Досі автентичну назву Секартвело офіційно не використовує жодна держава Євросоюзу. Колишній президентці Південної Кореї Пак Кінхе винесли вирок за звинуваченнями у хабарництві та зловживанні владою. Зараз її засудили до 24 років позбавлення волі, що рівносильно вічному ув'язненню для 66-річної жінки. Її усунули від влади на тлі корупційного скандалу. Президентку підозрювали у змові зі своєю соратницею для вимагання мільйонів доларів у найбільших підприємств держави. Екс голова південно-корейського регіону відмовилася бути присутньою на судовому процесі, заявивши, що вона є жертвою політичної. омстем Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки підписала угоду із Саудівською Аравією про продаж артилерійської зброї на суму близько півтора мільярди доларів. Контракт про поставки зброї включає близько 180 гаубиць М109 «Паладін». Самохідна установка призначена для стрільби 155-мм снарядами. У конгресі є 30 днів, аби заблокувати рішення. Агентство по співпраці в галузі оборонної безпеки штатів зазначає, що продаж має сприяти зовнішній політиці та нацбезпеці Сполучених Штатів, отримавши цю Артилерію Саудівська Аравія зможе модернізувати свій арсенал і поліпшити співпрацю з американськими військовими.